Народний аматорський театр Колківського будинку культури Маневицького району. Уривок із драми Івана Тогобочного «Мати наймичка» за творами Тараса Шевченка. Режисер – заслужений працівник культури України Петро Мосійчук. Дома, ні. Ой, а чи до них ведеш до нас? Нас
Здається, він. А чи не трапилось, що на попор? Добрий вечір. З неділенькою святою. Здорові були. Спасибі. З дому чи додому? З дому. Спасибі, що прийшли. Діло маємо. Діло маємо. А без діла то й не можна прийти, а? Ну чому не можна таке бачити? Все ніколи. Роботи. Прямо дихнути ніколи. Все не знаєте. Хазяйство, сходіти. Ну, діло таке, що роботи багато. Воно то так, але давайте присядемо. Присісти можна, ви притомилися. Закяліте діло, а без діла не можна прийти, га? А ми ж старою аж засумували вже. А чи не трапилось, що буде? Господь милував. Ну, щоб що трапилось, так ні. Але ж бачите, діло, а воно коли діло, то вже... Замало, діло. Ти людям був яке діло? Не твоє, до цього діла діло. Так говори толку! Тебе толку не позначатиму на це діло. Ну не серця мене, а говори що там. Розумієш ти, кожне тіло треба розказати до діла. Щоб воно вийшло діло, а не чорбатка наша. Замало, остоги послухати, стривай. Ти мовчи, не твоє діло. Та не перебачай, до Марко. Так він до ранку витікатиме, а толку такі нічого не скаже. Говори, Петро. Ну, діло, значить, кожне діло требує діла. Бо коли до діла, та не буде діла, то воно вийде не діло, а цю. Ну, оце ж ми прийшли по ділу. Прийшли позичити коня його за місто. Та не твоє діло, за мовчі Юрка! Чого ти чіпляєшся, а? Не для мене заткнути вітрайку! Чи ти не здурів, чи що? А чого вона чіпляється? Не йди її діло питає, а? Так як це коня й воза треба? Егес! Ну? Та мовчи, бо це домашко. Оце ж я зрубав стару грушу на дрова. Ну і виходить таке діло, що треба було поїхати на базар та продати. Ну, поза як у нас коняки своєї немає, ну то виходить таке діло, що треба було, щоб ви дали. Так от і... Завтра візьмете коня і воза і забереться свою стару грушу на базар і продати. Спасибі за ласку. О, бачиш, як розказав людям усе діло як сніг. Воно вийшло діло, а ми що не там? Та коли б не я, то ти й досі не сказав, чого нам треба. Розумна. А розумніша у тебе? Розумніша? Гляди, щоб я не крутив того року. Ну, годі. Так мирно поговорити, так вони завели. А нехай не встрягну свій. О, так і бачите. Ну, одне одне не бачить. Який ж був. А що гарного на собі чути? Нічого. Ну, як нічого? У мене грудь погорів чисто до класу. Чули. Проводять чули. Побачила вам місяць, та й пригадала. А що таке? Та сон мені наснився. Чудний такий. Сниться, ніби тому я дивилися старе, зібралися до церкви Божої. Вийшли до того схату, коли дивлюся, а перед порогом лежить місяць. Світлий такий, ясний, що аж очам боляче дивитися. Та коли побачила я того місяць, та як закричали своїм голосом «Трохиме!» Та й не помогли. Місяця, коли бачите у сні, користь у хазяйстві. Місяць – то таке діло. Ото дивіться, або головом тягнеться. Або попила лоша приведе. А я меле? Милю, чуєш? Милю. Або ж свиня опоросить. Або дай тебе, Федоре, прирівняв. Мені як вже то приснився місяць, так те через тиждень після того, як ото приснився. Так, воно добре, але ходіть таку вечерею, ходіть. Дома, Федоре, ходімо, краще посидимо поки. Спасибі за вас. Ну ж я кажу, десь через тиждень після того, як приснився місяць, то моя собака жалкою звала. Привела аж п'ятеро цуценя. Сама така маленька, а вони не хотіли. Розкладайте.
тату. Доню, не знайти на битину її. Ох, доню, я доню. Доля, я вкаю. Чому ж ти мене з малку не втопила? Чому ти мені віку не вкоротила? Невже задля того дала ти мені красу дівочу, щоб через неї осоромити батька? Не. Краще б ти пустила мене потворою на світ, ніж батько. Не. Не побачу більше її, не побачу. До віку, до загину повинна з прокляттям тяжким з тобою, сину, по світу блукати. Знову ніч. Де ж ми, сину, ночуватимемо? Вже й Божа зіронька вечірня зійшла, яка хороша і блискуча. Горить, немов посміхається веселим янгольським посміхом, як учора вся, так і сьогодні, і по світ сонця щаслива. Колись і я задивлялась на тебе, чарувалась своєю красою, з ним за дочку чарувалась. А тепер
цю хату. А трапило що? Коли що чиєшти? Ось воно. Дала, каже, що вогнята, та не дала долі. І які гарненькі. А на ньому ще хрестика нема. Як? Без Христа? Кидьте! Кидьте! Попробачте киділо! Кидьте, казу! А чиє ж це? Чиє наше буде? А якщо знайдеться мати, та й відбере? Та не для того, що вона залишала тут відбирати. Виріться не шукати. Звісно, певна дівчина привела. Та й... Неси, щоб не замерзло. Дитинка, Люба, голосний, мабуть. І ти тут. Та я найкрабрий. Та я дочка, то я в хатку за шапкою б'ю. Та я ж не таке діло. Домахо, Федоре, ми вас додому не пустимо, переночуєте в нас. Добре? А завтра хрестили справимо. Чи так, Насте? Безпримінно, завтра ж охрестити, так. Федоре, за кума буде? Ну, а що ж, якщо таке діло, то дасть, ну. От, спасибі, спасибі, Федоре. От і хрестили у спрохну.
творчих дорогах, за їх творчий пошук у відтворенні, сценічному відтворенні немирущої творчої спадщини Тараса Григоровича Шевченка і його популяризації на цій сцені і на всіх інших сценах, де виступають ці прекрасні колективи. Спасибі вам велике! І дозвольте вручити подяку управління культури Народному аматорському театру Колківського будинку культури Маневицького району. Режисер, заслужений професор культури України Петро Стрічук, за відновлення та популяризацію творчої спадщини Тараса Шевченка, участь у Днях культури і мистецтв «Уклін Тарасові», присвячених 199-й річниці від дня народження Тараса Шевченка. Сила. На все добре вам, дорогі друзі!